Брифінг з питань децентралізації проходить за участі перших осіб держави. Президент Петро Порошенко наголошує, що ця реформа адміністративно-територіального устрою України надзвичайно актуальна, європейська та своєчасна. Об'єднані громади отримують додатковий ресурс і самі вирішуватимуть, які соціальні об'єкти їм потрібні. Для цього не треба буде запитувати дозволу в Києва. Все це вирішуватимуть люди на місцях. У зустрічі взяли участь 35 селищних та міських голів, а також голова Верховної Ради України Володимир Гройсман, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко, перший заступник глави адміністрації президента України Віктор Ковальчук, заступник глави адміністрації президента України Ростислав Павленко. Президент говорив про конституційні зміни щодо децентралізації, які сьогодні затвердили на позачерговому засіданні Верховної Ради. Законопроект передбачає, що джерелом влади повинні стати місцеві громади, які самі будуть збирати податки і розподіляти бюджети. Обласні та районні адміністрації ліквідують. Державна ж буде представлена на місцях інститутом префектів. Більшість з вас є твердими прихильниками необхідності проведення змін до Конституції в частині децентралізації. Ця зустріч надзвичайно важлива для українського народу, який нарешті повинен мати право взяти на себе можливості реально і безпосередньо впливати на владу. Чим раніше відрізнялася за ці 24 роки українська влада? Всі весь час намагалися натягнути повноваження на себе, як ту ковдру. І бажано краще, щоб не мати відповідальності за ці повноваження. Взяти на себе право приймати рішення, а відповідальність покласти на вас. Перебрати на себе гроші, а розбиратися з людьми відправити в вас, ховаючись від людей, від дискусії, від правди. Нарешті ми прийняли рішення. Друзі, це несправедливо. Це неефективно. І, можливо, всі 24 роки української влади, в тому числі і це, було причиною неефективності її діяльності. За словами президента, нинішня схема, коли для того, щоб зробити зрушення і зміни на місцях, потрібно просити кошти з Києва, є недієвою. Питання місцевого рівня слід вирішувати на місцях, а громади повинні мати відповідні повноваження. Причому призначати відповідальних осіб повинні самі громади. Президент наголосив на антикорупційному аспекті реформи з децентралізації. Як зараз призначається місцева влада? Голови обласних і районних державних адміністрацій з Києва. Скажіть, будь ласка, вас питають про це? Ні. Людей питають, хто має бути призначений? Ні. І, звичайно, ми рішучими кроками намагаємося зробити дії для того, щоб і призначити чесних людей, і ті, хто спокусився, має бути рішуча реакція влади з Києва і моя як президента. Я дав тверду настанову правоохоронним органам, прокуратурі, Службі безпеці, що там, де на сьогоднішній день є корупційно спокусливі посади, в першу чергу приділити свою увагу. Протягом минулого тижня були взяті під варту два голови райдержадміністрацій – хабарники. Президент переконаний, одних арештів замало. Треба створювати умови, щоб громади самі обирали достойних людей, давали їм повноваження і контролювали їх. Треба передавати реально рішучі владні повноваження. І були прийнято рішення. Давайте внесемо зміни до Конституції. І київські повноваження, в тому числі і повноваження президента – щодо призначення влади, ми передамо народу, територіальним громадам. Громади мають обрати депутатів, депутати мають обрати виконком. І не просто передамо владні повноваження, але передамо найцінніше – гроші.
Внесені зміни до бюджетного кодексу, акцизи та інші перерозподілені податки зумовили зростання місцевих бюджетів мінімум на 40%. Люди, громади самі визначають, яким чином використати ці гроші. Реформа по децентралізації йде ще далі. Передаємо права, передаємо гроші, передаємо відповідальність за весь соціально-економічний розвиток громад, район і область. Питання соціально-економічні, питання гуманітарні, питання освіти, питання охорони здоров'я. Навіщо питати з Києва? В той же час стратегічні питання державного рівня на контролі президента. Президент буде відповідати за цілісність держави. Питання національної безпеки, питання оборони, питання правоохоронні, питання дотримання прав і свобод громадян. Це конституційні повноваження президента і частини виконавчої влади. І тут ми не дамо нікому не роздерти Україну, не зробити сепаратистів, не зробити нічого іншого. Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман переконаний, децентралізація необхідна і своєчасна. Як можна навести лад в країні, в якій люди відсторонені від прийняття рішень на місцевому рівні, коли всі кошти і економіка заведена на центральний рівень до Кабінету міністрів і кожна громада сьогодні потребує ресурсів? Як можна зробити перетворення без українців? Неможливо. І неефективність системи, яку ми маємо, довела свою трагічність. Оскільки ми маємо серйозні проблеми в освіті, в охороні здоров'я, в житлово-комунальному господарстві, в плануванні міського середовища і навіть в економічному розвитку. У нас немає з вами достатніх прав для того, щоб створювати робочі місця, формувати нормальні економічні стратегії для того, щоб люди отримали не тільки роботу, а й заробітну плату. Все це сконцентровано або в Кабінеті міністрів, або в парламенті. І там сидять люди, які приймають рішення за мільйони українців. Я не проти цього. Я за те, щоб кожен рівень влади приймав свої відповідальні рішення, щоб кожен рівень влади мав свої можливості. І нарешті прийшов той час, коли ми з вами можемо прийняти ці зміни. Нинішні зміни до Конституції є особливо важливими. Там треба закріпити фундаментальні принципи, які дозволять громадам бути ефективними. А саме, ми не на рівні областей, ні на рівні районів не маємо повноцінного місцевого самоврядування. А якщо говорити про громади, то громади до 2015 року взагалі були обмежені в своїх правах і можливостях. Сьогодні вони мають нові фінансові інструменти і дещо ситуація покращилась. Але ніхто не сказав, що в 2016 або 2017 році це суверенне право на економічний розвиток, на вирішення питань освіти, охорони здоров'я, локального рівня не заберуть у громад. Оскільки це може зробити будь-яка політична сила, може зробити будь-який депутат, зареєструвати закони, скасувати можливості перерозподілу місцевих податків. Конституція, проект Конституції, який ми розглядаємо сьогодні, передбачає те, що на рівні областей і районів будуть створені виконкоми, обрані людьми. Тобто фактично нам треба повернути владу людям. Вони краще знають, що робити, на якому рівні. На Сумщині, Вінниччині, Житомирщині, або у Львові, або на Донеччині. Люди краще розуміють, які рішення потрібно приймати. Десь потрібно будувати садок, десь потрібно побудувати лікарню, а десь потрібно вирішити якусь іншу проблему. І краще, ніж ви, ніхто цього не знає. Важливим залишається і земельне питання. Тепер місцеві громади матимуть повноваження розпоряджатися своїми земельними ресурсами. Зараз в межах об'єднаної громади ми пропонуємо це розпорядженням землею як інвестиційний ресурс, не просто розпоряджатися, як інвестиційний ресурс взяти на себе органи місцевого самоврядування. Сьогодні за попереднє схвалення відповідного законопроекту щодо внесення змін проголосували 265 народних депутатів при мінімально необхідних 226. Що ж, будемо чекати змін? На цьому час нашої програми «Децентралізація. Голос громади» вичерпано. З вами був журналіст Олександр Молодцов. На все добре!